Вітаю! В ефірі «Децентралізація. Даже з реформи». Я Максим Нефьодов. Розповім вам, що ж важливо та цікаво відбулося у сфері реформи самоврядування. Реформа децентралізації завершиться у 2020 році. Верховна Рада сприятиме, аби місцеві вибори пройшли на оновленій адміністративно-територіальній основі. Детальніше – далі у сюжеті. Завершити реформу децентралізації влада планує до середини 2020 року. З тим, аби наступні місцеві вибори пройшли на оновленій адміністративно-територіальній основі. Про це йшлось під час урочистостей у Верховній Раді з нагоди Дня місцевого самоврядування. Свято українці відзначають щорічно 7 грудня вже 19-й рік поспіль. Голова Верховної Ради Дмитро Разумков наголосив, нині є всі шанси фіналізувати зміни в частині децентралізації. Лише спільно ми зможемо якісно та швидко провести ці зміни. Ці зміни, я сподіваюся, зможуть дати новий старт вашим можливостям, можливостям на ваших регіонів, можливостям для людей, які проживають в містах, селах. Наш комітет працює конструктивно, відкрито і демократично. Ми дослухаємось до кожної пропозиції, що надходить на адресу комітету, та налаштовано на постійний діалог, результатом якого має бути консенсус з усіх питань порядку денного. Для виконання амбітної мети вже до кінця цього року у Верховній Раді розглянуть нову редакцію Виборчого кодексу з пропозиціями президента. Активна робота триває над законами про агломерації та столицю. На фінальній стадії підготовки – законопроект про перспективні плани формування громад. На сьогоднішній день ми ще не маємо 100% охоплення всієї території України такими перспективними планами. Але до кінця року ми очікуємо, що це відбудеться. Децентралізація стала найуспішнішою реформою за останні 5 років. За цей час об'єднались понад 1000 громад із 1400 запланованих. Після злиття тергромад гроші залишаються на місцях, а не йдуть до державного бюджету. З 2014 року вдалося втілити понад 10 000 проєктів. Це нові дороги, центри надання адміністративних послуг, школи, садочки та медичні лабораторії. За попередніми підрахунками, місцеві бюджети об'єднаних тергромад зросли в середньому втричі. Також гальмується процес міграції з маленьких населених пунктів до великих, адже люди на місцях вже отримують рівні за якістю обласного центру послуги. Лише сильне місцеве самоврядування може забезпечити успішний розвиток своїх міст, сіл, населених пунктів, а ці, в свою чергу, забезпечать успішний розвиток всієї країни. Загалом у планах влади – покриття усієї території держави спроможними об'єднаннями. Вони мають бути побудовані за принципом ресурсності, аби не тільки отримувати дотації від держави, а й самим бути прибутковими, задовольняти потреби своїх жителів, надаючи необхідні послуги та розбудовуючи інфраструктуру. Наразі лише 40% площі держави покрито тергромадами. В уряді прогнозують, добровільний процес об'єднання триватиме до лютого 2020 року, далі буде задіяно законодавчий механізм. Кращі 30 керівників громад країни отримали нагороди. У Києві відбулися церемонія нагородження переможців всеукраїнського конкурсу «Кращі практики місцевого самоврядування». Такий конкурс Міністерство розвитку громад та територій у співпраці з програмою Ради Європи проводять вшосте. Цьогоріч зі 136 практик органів місцевого самоврядування конкурсна комісія обрала 30 переможців. Привітав їх і вручив нагороди заступник міністра розвитку громад та територій В'ячеслав Негода. Він нагадав, що конкурс започаткували в 2014 році, коли в країні стартувала реформа місцевого самоврядування та територіальної організації влади. Завдання якої – створити умови для розвитку громад, комфортних для життя і самореалізації їх мешканців. Новоутворені громади Тернопільщини. Центральна виборча комісія призначила на 22 грудня перші вибори у новоутворених об'єднаних територіальних громадах Тернопільської області – Великобірківській, Вікнянській, Млиновецькій та Нараївській. Для перелічених громад актуальними набувають питання організації та проведення перших сесій після оголошення результатів виборів. У зв'язку з цим у Тернопільському офісі з розвитку місцевого самоврядування програми «Юліт з Європою» проведено семінар на тему «Новоутворені ОТГ. Перші кроки, дії, заходи». У грудні в 2 ОТГ Криворізького району пройдуть перші вибори. 22 грудня голову ОТГ і депутатів обиратиме Глеєвацька ОТГ. У громаді вже завершився процес висування кандидатів. На пост голови тут претендують 2 кандидата – Юрій Сергієнко та Зоя Загородніх. Також жителі ОТГ обиратимуть 22 депутатів ОТГ, претендентів на депутатство – 60.
А 29 грудня відбудуться вибори Червоненській ОТГ. На 14 депутатських мандатів в громаді претендують 24 кандидати. На Кіровоградщині утворилася ще одна ОТГ – Суботівська. Історія визнання цієї громади починається з 2015 року. Саме тоді, після ухвалення першого проєкту перспективного плану Кіровоградщини, де цієї громади взагалі не передбачалося, субочани і мешканці навколишніх територій заговорили про намір змінити ситуацію і таки домогтися створення в районі трьох ОТГ – Дмитрівської, Знам'янської та Суботівської. Місто Олександрія, що на Кіровоградщині, не планує дозволяти пентівці утворити громаду з трьома селами. Міська рада обговорила питання подальшої спроможності громади, можливості фінансування соціальної сфери, розвитку інфраструктури та надання адміністративних послуг населенню. Адже у складі Олександрії щорічно пентівка отримує значні кошти з міського бюджету. Софіївська ОТГ Дніпропетровської області стала першою громадою, яка створила новий сайт на платформі «Досвід», що дозволяє громадам створювати власні веб-сайти за сучасними IT-канонами. Фахівці громадської IT-організації Social Boost розробили платформу з урахуванням побажань громади. Жителі ОТГ позитивно оцінюють новий сайт Софіївської громади. Цією інформацією черговий випуск програми «Децентралізація. Даже з реформи» завершуємо. Дякуємо за увагу і до наступної зустрічі.